Вакцина від поліоміеліту уже є на Тернопільщині. Область отримала 85 тисяч доз оральної вакцини і 15 тисяч доз інактивованої. Як тільки Міністерство охорони здоров'я визначиться, дітям якого віку її вводити, препарат передадуть у лікувальні заклади та почнуть щеплення. Зазвичай вакцинують дітей віком до 5 років, а таких на Тернопільщині 69 тисяч. Нагадаємо, у всіх областях вакцинація від цієї страшної недуги зараз під особливим контролем, адже цьогоріч на Закарпатті поліоміелітом захворіли двоє дітей. Медики радять батькам не зволікати, адже хвороба уражає центральну нервову систему, може призвести до паралічу, інвалідності і навіть смерті. Це не є нова вакцина, вона вже була в нас, тобто ми нею вже щеплювали дітей. Це є вакцина французька фірми Sanofi Pasteur. Так що вакцина якби досить хороша, вона вже перевірена. Всесвітня організація охорони здоров'я вакцину перевірила, тобто вона абсолютно придатна до використання. Підхід до кожної дитини буде індивідуально, тобто враховуючи обов'язково протипокази дитини, покази дитини, стан здоров'я дитини, це все буде враховуватися. Тому якби всю інформацію стосовно щеплення дітей проти поліоміеліту батьки можуть взяти, почерпнути в дільничого лікаря, тобто дільничого лікаря-педіатра або в сімейного лікаря. Це буде так, як щеплення проводиться, батьків, медичні працівники будуть запрошувати батьків на проведення щеплення. Враховуючи, що вакцина не є однодозною, відповідно для того, щоб провести щеплення, будуть діток збирати. Це вже буде організація самого щеплення, буде проводитися чи то в лікарській амбулаторії, чи то в дитячій поліклініці, чи то в дитячій консультації. Це все буде організовано і відповідно батьків буде запрошуватися.